Академія друкарства – єдиний в Україні вищий навчальний заклад, який готує фахівців для видавничо-поліграфічного комплексу. У нас ти обов'язково створиш свою книгу. З нами ти обговорюєш найсучасніші комп'ютерні технології. Закінчивши академію, ти піднімеш економіку країни. У нас ти навчишся формувати сучасний інформаційний простір. В академії ти опануєш професію рекламіста. У нас ти навчишся креативному мисленню. Навчаючись в академії, ви обов'язково досягнете успіху.